Закрывайте, сейчас я... Давай попка подожди. Там, в той крыше. Замок, где? В той же замок. Куда? Урна? Там, где закрывается. Где еще есть? Урна? Не, не, ключи она... Мне сказали. Опечатується до понеділка до 8 утра. Почули? В понеділок приїдуть представителі міліції. З міліції приходимо, знімаємо цю бумажку. До понеділка вона повинна бути цілою. Ну, знімають тільки з міліції. Так, знімають тільки з міліції. Коля дежурить, він буде там наблюдати. Якщо буде, буде в міліції зорвана бумажка, значить все. А де? Сейфи, все закрито. Печаті, бумажки, всі залишилися там. Печатки пальців. А сейф опечатан? Опечатан, да, опечатан, он закрытый, но той. А в середине двери опечатали, не? Нет, опечатывается ось, но нет. А если я ночью сорву? А если вот ты ночью нет. Сорвешь, будешь без головы ходить. Ну а кто узнает? Ты. Так надо в середине ну надо действительно. Если я предупреждаю всех, если кто-то сорвет до проведения осмотра. Да никто ей не сорвет, ну как же сорвет? Не, ну случайно. Ну не что, не, там мало дураков. Сегодня дискотека. Предупредите всех. Слушайте, так вилучите її туди трошки вище, щоб дітвора не достала. Не треба, печатується замок. А, що? Ви голову не морочте, печатується замок. Ні, правильно, правильно. Все правильно. А там ми сам прийти зробимо, хто знає. Так я включив голову. Ну, навіть якщо він не зробить. Заявлення є, сьогоднішнім числом, він нічого не може далі зробити. Де довго він печатить? А ключі в кого буде? Замок опечатан, у кого есть, я ключ. Ну, а где тебе я воду давала? На ней вода была. Василини немає. Дайте водички. Води дайте руки помитять. Діво, вона й водою руки мить, слушай, на голову. У курячки не була. Це така.